Рубрику для рубрики ВНТЕХ сьогодні ми обрали такий один з найбільш, мабуть, гучних інформаційних приводів, там, де Міноборони США підтвердило дійсно публікацію так в засобах масової інформації про передачу Україні бомби малого діаметра наземного запуску GLSDB. Начебто така складна абревіатура. Давайте пригадаємо, можливо, так, якщо хтось вперше чує, то і розберемось. З нами Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітаємо вас. Доброго дня. Дякуємо, що знайшли час. Ось в нас тут одразу і дискусія виникла, поки ми долучали вас до ефіру. GLSDB, чи передавали нам вже схожі взірці, оскільки так з відкритих джерел дізнаємось, що ось ця GLSDB навіть ще не стоїть на озброєнні у Сполучених Штатів Америки. Тобто в чому фішка? Ну, по-перше, чи передавали, якщо я вам скажу так чи ні, це буде відкриття держтаємниці, і за це мені світить кримінальний термін, а я ще не хочу в'язницю. Ну, у відкритих джерелах такої інформації не було, так? Це важливо зараз тим, хто в студії, це почути. Ось. Так, буде у відкритих джерелах жодної інформації про передачу не було. Все, що ми знаємо політика і Вікторія Нуланд, яка сказала, що ці боєприпаси десь на шляху в Україну. Що це за боєприпаси? Ну, по-перше, треба розуміти, що це модифікація існуючих SDB, Small Diameter Bomb. Це авіаційна бомба діаметром, боюсь помилитися, вагою 110 кілограм, яку скидають з літака, вона на ній розкриваються крила і вона планує на свою ціль. На ній стоїть подвоєна система навігаційна. Перша половина – це інерційна система, інерціальна система. Це гіроскоп, який розкручується, і після того GPS її коригує на своєму маршруті. Що зробили розробники GLSDB? Вони, це дві компанії, це Boeing та Saab, вони взяли цю існуючу бомбу SDB, до неї приєднали ракетний двигун від застарілої ракети М-26, яка вже майже не використовується на полі бою. І таким чином змогли зробити запуск з землі. Ну, GLSDB означає Ground Launched Small Diameter Bomb. Тобто бомба запуска з землі. Вона може запускатися з Хаймарса, вона може запускатися з М-210. Ну, всього там ціле сімейство є насправді цих М-270-х. І там і французька модифікація, і німецька модифікація, і так далі. Або навіть без пускової платформи. Ну, тобто, суто теоретично, вона може бути запущена з якогось там радянського ЗІЛа, який просто її поставить під кутом 45 градусів та запустить в напрямку польоту. Дальність 150 кілометрів заявлена. Точно, ну, ніхто більш ніж впевнений, що точних цифр немає ні у кого. Тут багато що може впливати на цю ракету. Оскільки дальність доволі велика, вірніше бомбу, можуть впливати напрямок вітру, сила вітру, вологість, атмосферний тиск, чи на схід, чи на захід запускають цю ракету. Ну, тобто, чи допомагає обертання землі, чи навпаки заважає обертання землі цієї ракети. Потужність її, тобто, що вона може влучити і що вона може знищити. 110 кілограм ваги, всередині знаходиться 16 кілограм вибухівки. Вона здатна пробити 1 метр армованого бетону, накритий 1 метром землі. Тобто, в перекладі на людську мову, це означає, що знищити бетонований бункер для неї не є жодною проблемою. Точність. На максимальній дальності вона може влучити в коло радіусом 3 метри з величезною ймовірністю. Так, суто теоретично, ворог може на неї впливати ребом, тому що GPS-керегування. Але у всіх останніх версіях всієї зброї, яку передаються нам, ця проблема з великою ймовірністю вирішена. Точно сказати не можна, це точно можна знати тільки по результатам влучання. Але всі сучасні там екземпляри Екскалібура, GMRLS, вони від реба захищені. Тому кількість – це теж дуже важливий параметр. Контракт точно невідомо, на яку цифру підписаний, і це було 9 місяців тому, це було приблизно в березні 23-го року, коли було об'явлено про контракт цей. Тоді був пакет допомоги розміром 1,7 мільярда доларів, в рамках якого був закуплений ці GLSDB. По повідомленню з посиланням на
анонімні джерела, контракт був на 200 мільйонів доларів. Вартість одної SDB 40 тисяч доларів. Скільки коштує GLSDB, невідомо. Ну, нехай воно там коштує в два рази більше. Хай 80 тисяч доларів коштує. Тобто ми можемо більш-менш впевнено сказати, що декілька тисяч штук ми отримаємо таких от ракет. Ну, вірніше, бомб плануючи. Що можна зробити, маючи на руках 3 тисячі, скажімо, таких бомб? Це можна знищити всю інфраструктуру логістичну ворога на відстані 150 кілометрів. Що таке 150 кілометрів наших реально? Якщо умовний Хаймарс знаходиться під Херсоном, він може нанести удар по Джанкою. Джанкой – це важливий транспортний вузол. Він може перебити всі мости, от як на цьому відео гарно показано, мости на перешийку, по яким наносились раніше удари за допомогою штурмшеду. Тепер це можна зробити набагато дешевше і простіше. Можна наносити удари по портовій інфраструктурі Бердянська. Можна наносити удари по всім військовим об'єктам в Маріуполі та навколо нього. Тобто ми отримаємо дуже потужну, дуже серйозну зброю. Пане Павле, знаєте, сказується ваш великий досвід ефірів. Як тільки я відкриваю рот ставити уточнюючі питання, ви на нього відповідаєте. Але все ж, ще один момент. Ось цей факт, що цієї ракети, бомби немає ще на озброєнні в Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Цей факт має нас там дивувати, лякати, тішити. Які емоції мають бути? Це повинно нас тішити. Це підтвердження довгострокової підтримки союзниками нас. Таких зразків озброєння багато, які передані нам, але немає у наших союзників. Ну, наприклад, на САМС. Ні, на САМС є, тут я збрехав. Айрісті. Він це німецька зброя, якої немає у самої Німеччини. Ну, тобто самі вони ще його на зброю у себе не поставили. Те, що ну тут, звісно, можуть бути якісь опасіння, що нібито це сира зброя, але будь-яку зброю, яку передають, її дуже-дуже тестують. Ну, тобто мова йде про стрільбу зразками, мова йде там про багато різних тестів. Ну, наприклад, цей контейнер з бомбами там скидають з висоти там 5, 10, 20 метрів, щоб зрозуміти, коли він вибухне. Ну, тобто, що є критичним для цієї бомби. І таких тестів різнопланових роблять дуже-дуже багато. Тому я більш ніж впевнений, що ми не отримаємо сирих зразків, а отримаємо серйозні. Дякуємо дуже, в тому числі, за ось таку впевненість. Вона, так знаєте, підтримує так настрій. Пане Павле, дякуємо дуже. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта».